Олександр Павлов говорить, раніше у ставку було багато риби, заходили сюди на нерест. Після того, як орендатори водоймища поставили шлюзи, кількість значно зменшилась. Поставили охрану, і зараз навіть я з внуками приїду сюди стати обикновеного бичка, половити, хоча його ніхто сюди не запускав. Проходить охранник і просить 30 рублів в день, щоб ми платили за ловлю бичка. Директор товариства з обмеженою відповідальністю «Юг Аквапром» орендар ставку говорить, гроші з місцевих жителів за вилов риби ніхто не бере. Сказав, що можете, хто живе удочкою, заходьте, ловіть рибу. ТОВ «Юг Аквапром» користується землею з 2002 року. Орендну плату за це у місцевий бюджет фірма-орендар не сплачує, не дивлячись на те, що це передбачено законом України, говорить Андрій Дмитренко, сільський голова. Сьогодні це по факту чистої води самозахват земельної ділянки. І він існує цей самозахват з 2002 року. Приступати до використання земельної ділянки, а той майновий комплекс ставок з гідроспорудом, він лежить на земельній ділянці, можливо, відповідно до Земельного кодексу України, тільки після державної реєстрації прав власності або прав користування на земельну ділянку. Вони це все почули. Напевно, порахували, що 1000 гектар землі, тоді це була десь приблизно 1300 гривень за гектар оренда, десь в середньому у нас по території, які, бо у нас не один ставок, у нас є ще один, який сплачує, нормально сплачує за землю. Він порахував, що це десь 1 300 000 йому треба буде платити до бюджету, і зайняв позицію, що краще нам робити всіх дурніх і жодним чином до бюджету не сплачувати ніяких коштів. Співвласник товариства з обмеженою відповідальністю «Юг Аквапром» Віталій Пацюк говорить, представники влади самі мають зробити договір і надати його підприємцям. Хто цим повинен займатися? Для того, щоб платили державі. Держава повинна виготовити документи для того, щоб заключити договор. Якщо немає, допустимо, на ту землю ніяких технічних документацій, ніяких нічого немає, як можна заключити? Просто от фонаря цей договор заключити. При складанні договору вони повинні визначити усі условні умови договору, і також цей договір він обов'язково повинен бути затверджений у Держгеокадастр через Міністерство юстиції, він повинен бути занесений у реєстр. Директор ТОВ «Юг Аквапром» Віктор Жуковський говорить, звертався до голови Чорноморської сільради для укладення договору. Я підготував договір з цією людиною, тобто із Чорноморської ОТГ. Чорноморської ОТГ. Тихо. Підготовив все, як треба. Приходжу підписувати до нього, а він каже, от карточка, перечислі гроші, я кришувати буду тебе. Жодним чином цього не було, і ну, це прості слова, не підтверджені. Якщо він може підтвердити це, хай підтвердить. Ну, він не підтвердить, тому що цього не було. Після звернення сільського голови до прокуратури на «Юг Аквапром» розпочато низку кримінальних проваджень. Встановлено факт незаконного використання частини об'єкту водного державного значення, а саме Березанського лиману, загальною площею близько 980 гектарів. З метою повернення вказаного об'єкту державного значення прокуратурою області у лютому 2018 року подано позов до господарського суду Миколаївської області, предметом якого було визнання недійсним договору оренди вказаного об'єкту, укладеного між регіональним відділенням Фонду держмайна по області, державним підприємством «Укрриба» та товариством з обмеженою відповідальністю «Юг Аквапром». Тоді у задоволенні позовних вимог прокуратурі відмовили. Прокуратура здійснила вступ до іншої справи – адміністративної. Із позовними вимогами до суду зверталась Державна екологічна інспекція. В ході планової перевірки на підприємстві виявили низку порушень. Надали припис на усунення. За 3 місяці позапланова перевірка показала – порушення не усунені. Одним з пунктів припису було відсутність дозволу на спецводокористування. Ще один пункт припису – відсутність договору на оренду землі під водним дзеркалом, говорить Микола Мацуєв. Справа в тому, що закон про аквакультуру передбачає наявність 2 договорів. Це договір оренди водного дзеркала та землі під ним. Рішенням 5-го апеляційного суду позовну вимогу прокуратури апеляційну скаргу задоволено і зупинено діяльність вказаного підприємства до отримання дозволу на спецводокористування. Враховуючи такі висновки суду, прокуратурою знову ж таки ініційовано перед Держекоінспекцією області
питання щодо розрахунку шкоди, яку вона задала за цей час, коли використовувала вказаний об'єкт без вищевказаного дозволу. Вказане питання перебуває в процесі, але вже наразі шкода становить понад 1 мільйон гривень. Діяльність по вилову риби ТОВ «Юг-Аквапром» не зупинило. Скажите, пожалуйста, что вы тут делаете? Я? Ага, рыбку выкинул, да? Ну хорошо. Нет, так я же заснял. Начнем что, с того, что рыба была 11 лет. Выяснилось, что предприятие продолжает деятельность, поэтому... З'ясувалося, що підприємство продовжує діяльність, тому матеріали пішли знов до суду і до поліції на призупинення. Директор підприємства говорить, діяльність зупинили. Остановили, бо там є судове рішення приостановити, використовувати недіяльність, використовувати ставок до вияснення. Зараз буде суд ще один, там будемо вже дивитися. Товариство з обмеженою відповідальністю «Юг Аквапром» свою діяльність не зупинила, не дивлячись на існування рішення суду, у зв'язку з чим розпочато кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 382 Кримінального кодексу України, саме невиконання рішення суду. Прокуратурою установлено, що ТОВ «Юг Аквапром» ухиляється від укладання договору оренди з Миколаївською облдержадміністрацією. Для того, щоб розрахувати нарахування та стягнення недоотриманої орендної плати, фахівці Миколаївської облдержадміністрації повинні розробити нормативно-грошову оцінку землі. Чого вони не роблять, говорить Марія Савицька. Час, незважаючи на неодноразові звернення прокуратури області до Миколаївської облдержадміністрації з проханням, з ініціюванням вказаного питання, наразі воно не вирішено. Миколаївська облдержадміністрація цього не робить. У юридичному відділі Миколаївської облдержадміністрації говорять, якщо були звернення прокуратури, на них обов'язково є відповідь. Ми написали запит на ім'я голови облдержадміністрації. Про відповідь повідомимо пізніше. Юристка Анастасія Заболочкова говорить, сплата оренди за користування водними ресурсами не звільняє підприємство від орендної плати за земельну ділянку. Ставки оренди земельної ділянки вони встановлені Податковим кодексом України. Плата за користування водними ресурсами на підставі договору оренди під собою має на увазі саме сплата оренди за користування цими водними ресурсами, а також за оренду землі. Валентина Гурова, новини на Суспільному, Миколаївщина.